Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Нічиєю закінчився для Хмельницького Поділля матч 25-го туру другої ліги Чемпіонату України з футболу. Домашня гра з Миром з Горностаєвки, що на Херсонщині, закінчилася з рахунком 2-2. А от в Ю-19 Поділля здобуло другу поспіль перемогу. Вдома хмельничани обіграли Гірник зі Львівщини. Він кричав, показував і м'яч на льоту зупиняв. Воротар Хмельницького Поділля Сергій Шевченко на полі емоцій не стримував. Опісля розповів, робив це для спільної справи, аби підбадьорити гравців. Ще з дитинства я привик так кричати. Їх потрібно завжди тримати в тонусі, щоб вони ні на секунду не розслаблялися і були завжди в грі. Хто виграє в матчі, не можна було спрогнозувати. Перший тайм відбувся під диктовку Гірника. У другому фортуна перейшла до Поділля. Я рахую, по перший тайм була перевага на нашій стороні, мали кілька моментів, але не забили. Другий тайм трошки підсіли, і перевага була на стороні Поділля Хмельницького. І десь не достояли, пропустили один гол і зразу наступний. Моментами було легко, але все ж таки гол пропустили. Важко було спочатку якось включитись в гру, і по собі бачив, і хлопці теж перший тайм погано якось ми грали, але в другому таймі нас налаштували, ми включилися, здобули перемогу. У Гірнику запевнили, в знаки далася дорога в кілька сотень кілометрів. А от що завадило Поділлю відіграти наповну, кажуть, розбиратимуться. Попри три зароблені бали, тут матчем залишилися незадоволені. Матчем ми незадоволені будемо розбиратися, чому так, десь може хлопці не налаштувалися. Ну, першим таймом ми зовсім не задоволені, тому що так грати не можна, граючи в нашій команді. А будемо розбиратись більш детально. Ну, головне, що три очки ми здобули, а там зараз будемо робити висновки, розбиратимемо. Наступний матч Поділля в Ю-19 запланований на 26 квітня з Мункачем Закарпатської області. Далі про тих, хто живе танцем. 30 років науку рухів на паркеті викладають у хмельницькому ансамблі бального танцю «Успіх». За цей час його танцівники не один раз ставали лауреатами престижних міжнародних фестивалів. Серед них – світові конкурси в Італії, Франції, Німеччині, Словаччині та в інших країнах. У 1992 році колектив отримав звання народного аматорського. Перший випускник ансамблю «Успіх» – його сьогоднішній балетмейстер Юрій Горобець. Каже, до визнання колектив йшов маленькими кроками. Починав з виступу на міських змаганнях, опісля представляв пари на обласних і всеукраїнських стартах. Сьогоднішні вихованці ансамблю відомі далеко за межами України, а його випускники засновують власні танцювальні студії. Більше досягнення – це, звичайно, наші випускники, які вчаться в наших культурних закладах, які являються нашою гордістю, також являється наш сьогоднішній склад, який показує не один раз перші місця і бере гран-при на різних конкурсах, фестивалях. 11 років в «Успіху» танцює 16-річний Михайло Василиків. Він – віце-чемпіон України з бальних танців. Зізнається, спочатку було важко, адже рівнятися доводилося на сильніших. Та саме це зобов'язувало танцівника рухатися вперед. Багато сильних пар, суперники, ця атмосфера підбурює на роботу більше. І десь вже років як 4 ми стали віце-чемпіонами України і, виходить, вже більш-менш такий хороший результат на Україні показує. Михайлу до вподоби танцювати латиноамериканську програму, а найбільше – ча-ча-ча. Танець – інтрига. Тобто ми знайомимося, ми танцюємо, багато ритмів, багато збивок ритму, багато м'ясних движень. Ну, класно дуже. А от Кароліні Гельмель з «Успіху» до снаги енергійне танго. Дівчина каже, захоплюється цим танцем, адже його історію переживає будь-яка закохана пара. Звичайно, подобається танцювати танго, тому що це якийсь конфлікт між чоловіком і жінкою. Звичайно, в нас в житті всіх бувають такі конфлікти, і вони в кінцевому випадку завжди вирішуються тим, що жінка завжди має рацію. І тому це якось так трошки грива така форма, яка нам подобається всім жінкам, і нам, і мені в тому числі.
Танцівники успіху запевнили, працюють як злагоджений механізм. Підбадьорюють один одного перед виступом і діляться вміннями на тренуваннях. Адже для них всіх, кажуть, танець вже став стилем життя і можливістю самовиразитися. Танець – це захоплююче життя, яке надає нам сили, снаги до життя. І танці ми відкриваємося так, як ми не можемо відкритися у звичайному житті. Наші тренери завжди нам дають цю снагу і завжди нас підтримують у всьому. У нас дружня атмосфера завжди на тренуванні, але дуже нам подобається, коли ввечері після тренування в нас ще залишається трішки часу, коли наш викладач, тренер вже пішов, а ми ще залишилися самі, і ми там можемо трішки подуркувати, щось якісь фішки друг другу показати, які ми там побачили в якихось дуже відомих пар. І це якось дуже так надихає на те, щоб щось створювати, щоб щось робити ще, і щоб тільки розвиватися, йти вперед до перемог. Ми продовжуємо говорити про ансамбль бального танцю «Успіх». Сьогодні в гості до нашої студії завітав його балетмейстер Юрій Горобець. Вітаємо вас. Доброго дня. 30-й ювілей – вже така престижна дата. Розкажіть, в чому секрет успіху? В чому раз? Секрет успіху один і той же. Праця, праця і праця. Це багато працювати, йти в ногу з часом, тому що час міняється, міняються наші танці, міняється складність, міняється хореографія, міняється стиль виконання, швидкість виконання. І, звичайно, це працювати і, як кажуть, йти в ногу з часом. Вже почули, що найбільше пишаєтесь досягненням своїх вихованців. Розкажіть, яким найбільше? За цей великий проміжок часу, можливо, не все згадається. Але, звичайно, це чемпіонати України, це коли ти стоїш на п'єдесталі і займаєш перше місце, звичайно, це дуже велика гордість. Це також чемпіонати в Італії, у Франції, в Німеччині, в Польщі, де ми стоїш і представляєш не просто своє місто, а свою країну. І коли ти відчуваєш гімн України, це, звичайно, це непередаваємо відчуття. І, звичайно, ці змагання, ці конкурси, фестивалі – це найпереживаєме. Але я не можу сказати, що ми не переживали на 30-річчя. Звичайно, нам хотілося донести глядачу наші сьогоднішні здобутки, наші сьогоднішній рівень. Ми маємо зараз дуже прекрасний склад, який показує гарну програму танцювальну, гарну майстерність. І на попередніх змаганнях, фестивалях ми показували і здобували кубки, медалі і безліч регіональних, всеукраїнських, міжнародних змагань. Ви перший випускник ансамблю. Розкажіть про власні здобутки. Спочатку я танцював з різними дівчатами, але остання партнерка була найкращою партнеркою. Вона і стала моєю дружиною. Зараз вона мені допомагає в професійному житті. І ми були чемпіони України неоднократні. Ми виконували дві програми, змагалися в десятиборі. Це найтяжліше, тому що є пари, які спеціалізуються тільки в латині, є тільки в стандарті. А коли ти тягнеш дві програми, треба і то вчити то, а не забути інше. То це, звичайно, найтяжче. І зараз ми виховуємо нове покоління, передаємо наш досвід, і досить вдало. Коли тільки починали танцювати, чи думали, що станете балетмейстером ансамблю? Та ні, звичайно. Я, як більшість хлопчиків, приводяться на танці мамами, і як більшість хлопців любило грати в футбол, і нам, в принципі, танці, це було потреби мами, а не потреби наші. Ми в калдуна, в футбол, побігати. Це нормальне, як кажуть, яскраве життя дитинства. З часом захопило, але потім, коли вже стало 16 років, я вже зрозумів, що це моє, мені це подобається, я цим живу, в мене це виходить. І я спробував, нам давав викладач, мій тренер, викладати деяким малим, і в мене виходило. Я зрозумів, що можна, що піду цією дорогою. Вам це цікаво, так? Мені це цікаво. Займаєтесь постановкою танців, звідки черпаєте натхнення? Бо бачили, всі танці дуже різні, немає таких, щоб щось повторювалося. Розумієте, я не можу сказати, що щось одне є надихає. Буває таке, подивився кіно, якась, як кажуть, інтрижка запомнилась, і ти просто розвиваєш з помощью засобів хореографії, за допомогою наших якихось рухів, якихось комбінацій, і хочеш виразити ту чи певну тему. Чи дуже гарна пісня. Звичайно, в першу чергу, це пісня, яка підтягує під себе сюжет, підтягує під себе виконання, і шукаєш, ти бачиш, чуєш пісню, кажеш, оцей номер ти поставиш на оцих дітей. Тобто, іменно під тих, хто
що ти чуєш, що ці діти це справляться. А поставиш на інших, вони не відчують цей номер. Це також все специфічно, індивідуально. Треба враховувати, так, індивідуальні звичайно, особливості? Звичайно, звичайно. Що ще допомагає виразити характер танцю? От, власне, як навчаєте, як вчите рухами передавати характер? Звичайно, ми, в нас є, як кажуть, певні система специфічних засобів, яких ми показуємо, технічні засоби, вони вчать, і ми бачимо вже, як діти реагують на це. І ми бачимо, що один може показати швидкість, ми йому робимо хореографію на швидкість. Інший, навпаки, показує дуже емоції. І ми йому ставимо багато емоційних штучок, які він викладає, викладає своїм тілом для того, щоб глядач побачив і сподобався. Такі у вас секретики свої. Є, так, звичайно. Це треба краще показувати. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі необхідно часу для того, щоб, в середньому зробити один номер? Ви знаєте, тут все специфічно. Буває так, що за один вечір, ти йдеш на заняття, в тебе є вже готова музика, і ти поки доїхав, вже приблизно поняв, що ти будеш ставити. Прийшов, танцюристи, як кажуть, вже готові, вони вже готові працювати, і за один вечір ти можеш зробити. А буває так, неділю йдеш і не можеш ніяк зробити, чи далі навіть дві. Тобто це все специфічно, то лі діти не відчувають, то лі, як кажуть, погода нельотна. Буває всяке. Тобто буває, за один вечір ти ставиш все. Потім час тратиш на відшліфовку, досягання досконалості. Так. Ви нам вже розповіли, що кожного разу знаходите щось новеньке, так? Отже, минуло 30 років, яким бачите подальший розвиток успіху, власне, на що робите ставку, куди збираєтесь? Ставку ми робимо на те, щоб, звичайно, як ми до цього, бути провідним ансамблем області, провідним ансамблем України. Ми на сьогоднішній день являємося найвиступаючим колективом нашої області в галузі хореографії бальної. Ми нас, в принципі, будемо говорити так, найбільші здобутки за цей період. І я дуже радий, що наші учні старанно відносяться до своїх занять і представляють наше місто, нашу область дуже гарно на всіх рівнях. Звичайно, це підтримувати цей статус. А крім того, ще, як кажуть, ще краще стати, підкорити чемпіонати світу, поїхати, як кажуть, в Блекпул, виграти Блекпул. Це, якби, вважається найкращий танцювальний фестиваль міжнародний. Ми хочемо, як кажуть, прагнемо до таких вершин. Треба ставити планку завжди більшу. І цього року на які змагання збираєтесь? Які з них вважаєте головним? Найближче змагання – це 29 квітня, куди ми поїдемо. Це буде місто Київ. Нас запросили мене в качестві журі, як провідного фахівця. Також запросили моїх танцюристів. Це будуть міжнародні змагання, танцювальний марафон. Також у нас будуть потім Кубок України, також будуть відбір чемпіонати України. І міжнародні змагання будуть в Франції в липні місяці, куди ми збираємося. Зараз ми оформляємо документи на те, щоб оформити візи. І, як кажуть, літом ми липень відпочиваємо, а останній час ми працюємо, здобуваємо нові хореографії. Це час, де ми можемо щось змінити, щось можемо в корінь поміняти, тому що зараз ми не можемо це робити. Зараз, як кажуть, змагальний період, зараз треба показувати все, що навчився. Так що отакі от нас. Ми вам дякуємо і бажаємо ансамблю успіх, лише успіхів. Будемо чекати вас з перемогами. Дякую. Дякую за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав балетмейстер ансамблю «Успіх» Юрій Горобець. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!